от і справжня чоловіча конкуренція починається на нашому фестивалі Wild Hog Beach. Прийшов попередній номінант на перемогу Женя, щоб побити власний рекорд, ну і заодно рекорд діджея включити спасіто. Діджей включити спасіто, не вимикай нічого. І так, Жень, давай, секунду мір, збиваю попередній. І один, два, три! Можна Жені підтримати облиськами, Женя, потужний чоловік, справжній воїн, справжній!